Запевняю вас, ми зробимо все можливе, а якщо буде потрібно і неможливе, щоб 1 травня перші машини з Таврійського на ХПК переїхали по новому мостопереходу. Ці дивні будови, що більше нагадують руїни античних храмів, мали стати мостопереходом між двома віддаленими районами міста Херсона. Побудувати дорожню розв'язку в цьому місці планувалося ще на початку 70-х років минулого сторіччя. Тож даний об'єкт перманентно зводять вже понад 50 років. У мене сумнівів ніяких немає. Да, коштів цього лише 8 мільйонів, їх треба всього 197. Початок є! Це Микола Костяк. Останній голова Херсонської обласної державної адміністрації за часів Януковича та перший в плеяді будівельників мостопереходу. У 2012 році Довгобуд все ж таки перейшов в активну фазу, та завершити його можновладці збирались до наступного року. Тоді ж в основу нової розв'язки замурували першу капсулу з посланням до нащадків. І з цього часу історія даного об'єкту – це послідовність обіцянок, відтермінувань та містичного зникнення бюджетних коштів. Мостовий переход ми будемо здавати в 2014 году. На сьогоднішній момент він построєн уже на 30%. Визначили всі сьогодні спільно, що цей варіант мостопереходу буде вартувати десь близько 250 мільйонів. Треба працювати, відкривати переходи. Весь цей проект стоїть там в районі 400 мільйонів гривень. Пропорційно зростанню ціни будівництва зростала і кількість бюджетних коштів, що зникають. У 2014 році близько 50 мільйонів гривень на проект розчинилися в повітрі під час втечі з країни президента Віктора Януковича. Їх намагаються знайти і дотепер, ось тільки слід їх може бути десь під Ростовом. Після відновлення будівництва у 2017 році підрядником було обрано ПрАТ «Укратоменергобуд», яка вже тоді фігурувала у низці кримінальних проваджень. Сума тендеру перевищила 400 мільйонів гривень. Але грошей на будівництво знову забракло. А історія «Укратоменергобуду» поповнилась справою по Херсонському мостопереходу. 20 серпня нинішнього року президент Володимир Зеленський також відвідав будівельний майданчик між мікрорайонами ХБК та Таврійським і дав доручення голові Херсонської ОДА Юрію Гусєву запустити першу чергу розв'язки до травня 2021 року. До 1 червня запустимо першу. 1 квітня? Пане президенте, погано чую останнім часом. Здоров'я. 1 квітня не дуже добра дата. Добре, 1 березня. Президент закликав форсувати будівництво, аби встигнути закінчити означену частину до початку нового туристичного сезону. Хоча даний об'єкт ніякого відношення до туристичного потенціалу регіону не має. До початку літа зробіть мост для людей. До початку літа за умови об'єднання зусиль з урядом. Можна без умов, можна просто зробити. А ми через два тижні почати роботу. Покажіть, що вийшли люди, вийшли працювати. Тоді буде зрозуміло, що ми будемо тоді підтримувати. Сума загального кошторису на мостоперехід тепер становить вже більше 800 мільйонів гривень. А підрядником стане вже знайомий нам «Укратоменергобуд». Юрій Гусєв не приховує. Підрядник має не зовсім чисту репутацію, що може вплинути на швидкість освоєння коштів. І зараз, за останній рік, ми підписали попередню угоду з ЄБРР на фінансування цього мосту. Зараз тривають процедури, на жаль, вони затягуються із багатьох причин. І тому нам зараз... З яких причин? З різних, тому що це перший пілотний проєкт фінансування ЄБРР, хоча там є підрядна організація, щодо якої здійснюється розслідування. За словами Гусєва, частину проєкту буде реалізовано спільно за кредитні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Він має виділити 25 мільйонів євро на розвиток інфраструктури Херсонської області. Ще близько 300 мільйонів гривень має надійти із державного бюджету. 3 вересня Верховна Рада проголосувала за виділення «Укравтодору» більше 2 мільярдів гривень, 358 мільйонів із яких мають піти на будівництво мостопереходу в Херсоні. Як повідомило видання «Наші гроші»,
Необхідні бюджетні кошти віднайшли завдяки скороченню субсидій на комунально-житлові виплати для населення. Ми звернулись із цим питанням до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Однак він ухилився від прямої відповіді. Задайте це питання виданню «Наші гроші», хай відповість вам. На сьогоднішній день фінансування мостопереходу передбачене. Є потреба в додатковому фінансуванні в цьому році, ми його забезпечимо. Які будуть джерела, Міністерство фінансів прозвітує, ви будете бачити, це відкрита інформація, тут немає інтриг, ніхто ні в кого нічого не забирає. Голова ХОДА спробував додати до слів прем'єра більшої конкретики. Каже, що кошти на мостоперехід – це субвенція місцевому бюджету із державного. Президент також доручив знайти фінансування в державному бюджеті. Відповідаючи на питання про джерела фінансування, хочу сказати, що це окреме рішення парламенту і дійсно субвенція з центрального бюджету на місцевий для реалізації цього проєкту. Також, за інформацією Юрія Гусєва, СБУ проводить розслідування щодо кількох колишніх посадовців за фактами нецільового використання коштів, виділених на мостоперехід у минулі роки. Дійсно розслідуються кримінальні справи, я відповідаю вам, ви чуєте мене? Зараз розслідуються відповідні кримінальні справи і, за моєю інформацією, вручені перші підозри попереднім керівникам структурних підрозділів обласної державної адміністрації. Правда, кого саме стосується дане слідство, посадовців часів президентства Януковича чи вже часів Порошенка, пан Гусєв не уточнив. Чому мостопереход, який так важен для міста, все-таки так медленно строїться і ніяк не обретет черти законченого об'єкта? Да прежде всего, потому что каждая власть новая, их уже сменилась несколько, пока он строится, начинает искать виновных предыдущих, вместо того, чтобы заниматься конкретным решением задач по привлечению средств и строительством этого объекта. А це вже колишній міський голова Херсона Володимир Сальдо висловлює свою експертну думку стосовно херсонського довгобуду. Сальдо, який очолював місто 12 років, знову балотується на посаду мера і, критикуючи опонентів, замовчує ту обставину, що кошти з будівництва почали зникати саме за його правління. Залишається у політиці і колишній очільник ХОДА Микола Костяк, який зараз працює помічником нардепа Колихаєва, який також балотується в мери Херсона. Отже, Сальдо та Костяк, за часів яких розпочались розкрадання коштів на мостопереході, мають шанси повернутися на будівельний майданчик у новому статусі. Але найцікавіше у цій дорогій і довгограючій історії інше. А чи потрібен Херсону цей об'єкт сьогодні? Мостоперехід проєктувався в 70-ті роки, коли Херсон бачили промисловим центром із стабільно зростаючим населенням. Але більшість підприємств, серед яких і Херсонський бавовняний комбінат, припинили або скоротили свою виробничу діяльність. Населення не зростає, як очікувалось, і все менше людей користуються міським транспортом. Херсон не став туристично привабливим. Тож заторів у місті з кожним роком все менше, і гострої потреби на сьогодні у мостопереході вже немає. Однак сотні мільйонів наших з вами гривень продовжують вливатись у довгобуд, завершити який дав наказ уже третій президент України.